Всім доброго дня! Ми зійдемо на дьорти в Сосновку, дьорт парк у Вишневе. Нам треба зробити не одну пересадку, а дві. Да. І ми, мабуть, махаємося виносами. Ну, зараз будемо вирішувати. Щетіна. Крутого чола. Коротше, наберемо 30 лайків, бо нам, щоб туди доїхати, треба тупо 2,5 години. Це імба, да? Як я на таке согласився? Треба такий, блін, шокований. Да, ставимо 30 лайків і... Ми будемо далі їздити по нових крутих спотах. Радувати вас знову потрібно. Все. Ну, мабуть, ми зараз в електричці нам їхати ще хвилин 40, мабуть. І ми будемо, мабуть, міняти винос. От що вийшло, ну не знаю. Ми поки що не вирішили ще. Ну, прикольно виглядає, по-моєму. Диви, покажи, що ти. Тома, крінчик якийсь. Та ти сам кажеш, що тобі подобається. Ну так. Так, бані-барчик втягає. Бані-барчик втягає. Давай, чи на, братик. Буді буде так, якщо нам приїхали. Давай, давай! Ой-ой-ой! Хорош! Це нормально, правда? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ми закупилися тепер. Капець, вони страх, чуєш? Так. Капець, у них нема випічки. І прийшлось купити чіпси, тепер у нас буде гастріт. Ладно, ми поїхали на тягу. Вийдіться гастриту, як вогню. Ура! Ми зробили нашу третю пересадочку. Ми це зробили. Коротше, типу, оця тяга, вона йде на рівне. І прикиньте, в оцій тягі проїхати до рівного, тупо, скільки там? Давай зайдемо поки, щоб не виїхали. Прикиньте, в цій тягі, в оцій от, проїхати до рівного. Це жесть, чувак, це... Не круто, да? А ця ще хуже, кстати. Цій трохи жопа. Ми стоїмо тут, в принципі, чилим. Ми стоїмо тут чилим, чекаємо відправлення. І так. Да. Ще бути в цій електричці хвилин 30, а ми вже спарились, капець. Ой-ой-ой. Фух, блін, жарко. Ну, коротше, буде щось цікаве, будемо вам повідомляти. Ну, офігенно, приход, тріп, класно. Капець, тільки 12-16, ми виїхали в 10. Ще, блін, тільки в Києві. Ми вже 2 години, ну, ми ж чекали пересадку, ми ще магаз зробили, так що нормально. Півтори, вона ж 10:30. Півтори плюс-мінус. Ну плюс-мінус, так. Да. Вона 10:17 ще мало. А 17? Так. Да. Ранок 29. Ой-ой-ой, ми на козяти. Все. Приїхали свою станцію, їдемо на козяти. А прикинь, реально, то все. Та ні. Дед. Я вона. Так, як ми стоїмо. Прикольно, мало людей. О, Київ. О, Київ, так. Да. Коротше, ну у нас ще 8 хвилин і ми приїдемо, так що нам так. Ми приїхали на спот. Перше, що я зробив, це пробив все. Я поставив камеру. І все. Адміністратор на базі. ДС Вова Гул. Гуль. Гуль. Вотер можна пригати сюди от в бок. Тут у нас розгоночка легендарна. Да-да-да. Тут у нас, як я розумію, міні-рампа чи щось таке. Тут, типа. Тут от по пояс степапчик. Тут у нас оці квотери. Так, ширики скажаю сьогодні, так що покажу так. От квотери. Тут у нас розгоночка, там ти крутиш, і тут столик. Після століка ви можете так от взяти, поїхати. Квотер. Ось цей квотер. У нього тут... Його трохи розмило, тому пацани його будуть робити. От зверху у нас тут фінгер-парк, як бачите. Толік зробив, ну його теж трохи житті понесило. І тут... Сама класна фігура.
тут у нас самая классная фигура. Ой-ой-ой, вот. Так, вылезу, зараз покажу так. Все. Багажник тащите. Багажник тащите. Все, меня закрыли в бункере, буду знать. Где багажник? Багажник. Давай быстро за багажником. Все. Ё-моё. Все, все просрал. Давай тащи. Все, другий дубль, да? Я зараз буду проигрывать Game of Bike. Он снимает того человека, который меня выиграет, снимай. То я снимаю и тебе, и его. Кермовер. Ну, так его снимай, что? Давай. Мы начинаем игру в байк. Да, ну зачем играть, если я проиграю? Ну ладно. Хорошо. Это будет раскаточно, чтобы мы раскатались. Потом будут нормальные мужские трюки. Від Вови. Может быть. Покажи. Нельзя, то надо блюрить на YouTube. Просто парчик. И это... Есть. Иду выполнять. Есть. Есть. Так, ну я тебе заказываю тогда. Просто трёх. Просто трёх. Окей. Туда. Да я странно делаю на этом столике. Но наверху не нормально делаю. Да, дай. Давай, сосать на хэнд просто. Сайт на хэнде. Давай, только нормально. Ноги на. Пойдет. Нормально? Да. Угу. Что тебе впадло? Нормально. Слабенький, но. Такое. Я гадаю, тогда old school no hand. Ну я не дуже хорошо зроблю. Та я просто не прикатний до цього трапляю, ну ладно. Что ты там задом отекаешься? Страх потерял. Это очень плохо. Это очень плохо, что у меня не выходят стабильные легкие. Плюс. Мне стыдно. Ну давай я по бар. Я сам еще тут не делал, на этом столько не знаю, что забыл. Что? Молодец, молодец. Еп. Че нам брать? Что ты говоришь? Давай, дабл перегреб. Дабл перегреб, ты лай, ты база. Тю. Ну, вони ті барчі всі, що? Тю, кажу. Маю. Прикрут, нормально. Знаешь, что я сказал? Коли ти подъезжав, я сказав, ну мені кажется, ти не зробиш фейки, чи почему-то. Ладно. На карту. Я просто побачив це. Сидеть. Ну трюки з фейками це завжди, так я не знаю, як я сам зробив. Бра. Зазум його на його не лице чисто. Просто розумієте, він після роботи сили статися немає, от так виходить. Його? Я. Тебе? Ти загадуєш? Так, да, зараз. Ого. Я відіграюсь і загадаю. Опыт. Опа, іксап на бар? Ні, давай спочатку опа бартерн на бар. Що? Опа пив іксапа на бар. Опа бартерн на бар. Я не знаю, може попробую. До спотка. Ого. Не, до сюда, все. А вы на стопчик будете играть? Не підслухуй. Сначала отрабатывай арта. Палки не кидай мне. Колесо, может, колесо палки. Мне здається, він бере букву. Так, а що, можна крен-фліп гадати? Чи у тебе не крутиться? Не крутиться? Крутиться, але я не вмію, я думаю, ми гадаємо дертові тілки.
Ок. Ты ж true дёртовый трюк, конфликт. Если, да, конфликт и true. Да не, не, хорошо. Yep. Я вишнём на самокате, лучше всех пойти. Я такую хрень даже не пробовал. Яка? Як там кажуть? Яка? Яка сумна новина? Діма, вирубай, що йому гадати? Що йому гадати? Быстро пиши. Що йому гадати-то? Так, похоже. Да, так все хорошо буде. Він так крутий просто. Що йому гадати? Фейки, ти можеш його фейками завести. Та він вміє, у нього не вийшло просто. О, блін, зробив. Яка сумна новина? Ну, хорошо, нормально. Молодець. Гадаю. Без шолома. Гадаю, сід греб-бар. Ну, можна пробувати, в принципі. Пробуйте. Ехо, вилітіть. Щось Тимофію дуже щастить сьогодні. Да. Щось таке хороше загадає, таке смішне. Я не знаю. Ну давай, мене 4 гриб, щоб смішно було. О, не плач. Ви бачите, що ви з дитиною розробили? Довели її до сліз. Ну як так можна, хлопці? Ванеті капан, Ванеті тереб. Ну. Ще ні стадання совісті. Смікалка працює, тобто фантазія хорошо працює. Розбивається. Ні, мінус. Не було? В смысле? Було. А що там не було? Не поняв. Що, він не вміє таке? Фантазія у тебе все плохо. Фантазія все плохо. А як струмінь? Гадаю, щось нормальне. Давай, гадаю, що треба бар. Давай крутить було, да? Я Та ну, я подумав, попробую, як Діма каже. Попробую, потім упаду і не буду кататися, все. Тю. Тобо мій девіз по життю. Що ти скажеш на рахунок того, що він зробив? Нормально. Надо щось. Молодець. Так. Молодець. Може, пробую, давайте Oppo X-Up на X-Up? Чи ні? Та вроді там не було другого, да? Давай подивимося, але другий не читався. Ой-ой-ой, суйсайти хлопнуть. О, да. Не буду кататися, ну і все. Попробуй один раз, да і все. Ні. До речі, в мене немає тут болтика. А як держиться? Як держиться? Бо НС. Перержавіло? Ні. Це а НС. Як? Технологія НС. Це рама НС Majestic. А, я понял. Що, не заварено, типу? Ні. А що? Просто ви люди. Дай подумати, що ти хочеш знати. То я знімаю, як ти думаєш, тіпо. В мене фотка на камері просто. Не знаю. Ой-ой-ой. Так, все, гадаю тогда ванфут на ванфут. Ванфут на щось там. Сосновські замути. Ну, щось таке, да, странно. У мене ще екстра є, в принципі. Жить Маліна. Що, в мене тільки одна? Да, все. Чи удивиш, що ми своїм ходом не їхали в Ворзлет? Ой-ой-ой. Ми вирішили грати до 3, бо у нас електричка через 30 хвилин, і якщо ми запізнимося, прийдеться їхати в Орзі своїм ходом. Мільйон кілометрів. Ми з одної сторони Києва, а дом з другої. Смішно. Діма сказав акселерейт, я загадую. Реакселерейт, і типа так. Не знаю, я сам не ділаю таку фігню, це тільки Діма робить, бо він не вміє трюк, і він... Плюс. Така же за.
Вау! Вау! Давай, давай, ты снимаешь? Да. Все, гадаю трак зразу. Напевно, я не зроблю. Ну, да, вот я. Так, дивіться, по-перше, у мене екстра. По-друге, ну я зроблю тебе, тому що це я. Заказую трак. Ого, зроблю. Це в мене буде тільки друга боку, типу. Можна з тобою. Екстра, медальот! Во, і крутий барспін там, давай. Я ще раз зараз роблю трьошку, тому що я не чувствую. Погано чувствую цей столик. Погано зроблю трьошку. А ще одну примеш тоже. Бачу, трьоху ділаю як на блок. Букви я тут не зроблю, я трьоху погано роблю. Де? Тут. Іменно тут. Не привично, а так класно. Або не знаю. Не тіксав. Два реакселерейтер. Два реакселерейта. Смешно? Давай. Банкент на бар. Ну, фут на бар. Гадаю, дуже легкий нашу так близько камеру. Ну, тому що 0,5, щоб було. Гадаю, дуже ладно. Легкий трюк. Але, напевно, Тимоха його не зробить, бо він вчить якусь... Два реакселерейта. Два реакселерейта. Іванесі та пара. Так куди, куди робиш? Мне. Давай, давай, кидай. Вас? Нет. Ну, мне кажется, это в принципе так же, как и. До ванети бара, типа. Тогда, сделай. Да? Нет? Не знаю. Да? Иди. Хорошо. Сейчас я переделаю. Все, він загадує мене тіксап, тому що... Не проїбай! Поняв, він майк, це і тільки мене. Тобто гейм оф ванеті. Гейм оф ванеті. Найс джоб. Ванеті тіксап. Такое. Мені видно. 540, не зробить. Гадай. Ванеті тіксап. Треба вже виграти, тому що... Це проще знайти бара. А ну так воз. Ти зроби. А, ну... Такое, нечесна була гра, бо у Вови сьогодні просто вийшло. Нічого страшного. Та ну реально нечесно, так що... І нам просто треба їхати, так би ми ще пограли. Так би мати, може я розкатався, і в мене трюки пішли. Звісно, ти би виграв. На хомспоті виграти, ну звісно, це ж багато. Я просто навіть бар не можу зробити прямо. Та просто ну, сьогодні поганий день, та у нього там, він показував, щось там, кожа здерта. Щось там, десь там. Надо вставить Женю 25-20, когда делаешь ваш топоган. Где ваш топоган? Давай! Е-е-е! Хо-хо! Да, твоя сосновка старая. Хорош. Теперь кидай. Всем пока. Всем пока. Все, мы запизнились, поехали. Нормально. У нас 12 хвилин, маем встигнуть, но... Зараз подивитись, чи ми встигнемо, чи ми будемо їхати свій вход. Зараз побачимо. На диво ми встигли навіть запасом. Це в пилюці також. Але кайф. Наступний раз на весь день треба приїхати буде. Буде норм. Приїжджаємо, у нас є 30 хвилин десь, сходить магазик і наступно пересадить. Там собака, кстати.
смешно. Собака. Собака. 17, братик, здорово. Ты вообще раз таки бачишь, что? Да нет. Будем сидеть и все. Не встає. Ура, ми все зробили. Ми, короче, на Київпасі ледве не пропустили, правда? Ну, ми да. Не могли знайти тягу. Ну, капець, вони так заховали. Да. Лабіринти, блін, зробили конкретні. Ось да. Тут. От вход один тут, а другий аж там. Вже. Да, і ти не знаєш, да, де виходить. Страх потеряв. Ну, на кінець тобі на Святошино і на наші тяги. Єбой. Thank you.